Іграшка в наборі Zuru Smashers Ice Age Large – це гігантське яйце, яке захопить увагу вашої дитини на довгий час. Всередині яйця знаходиться одна велика фігура тварини, яку потрібно зібрати з 5 частин. Кожна частина захована в різні субстанції. 6 міні-яєць, у яких розміщені маленькі фігурки, та скретч-карта, яка допоможе зібрати іграшку, з неї і почнемо. Розчинну бомбочку кидаємо у воду. Виглядає дуже епічно. Там знаходиться перша частина. В кристальному слаймі – друга. Слайм потрібно відділити від елементу іграшки, це займе деякий час. В субстанцію, що позначена як Growing Snow, заливаємо воду та дістаємо третій елемент іграшки зі справжнього снігу. Четвертий елемент схований в кінетичному піску. А в желейному слаймі – останній. Збирається іграшка легко, пластик дуже гарної якості. В нас вийшов чудернацький Blizzard Dactyl. Якщо поворушити хвостом, то буде рухатись голова. Щоб дізнатися, які фігурки приховані в міні-яйцях, їх треба розламати. Zuru Smashers Ice Age Large – це красивий, якісний та яскравий набір іграшок для вашої дитини. Підходить для дітей від 5 років.